Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Сьогодні ми будемо говорити на тему, от я, наприклад, цей лозунг пам'ятаю з дитинства: «Бережіть природу, мати вашу». Да. От, власне, про те, як берегти природу, мати нашу, ми сьогодні будемо говорити, поговоримо про озеленення Дніпра, про червонокнижні рослини і тварини, які знаходяться все ще у нас в Дніпрі і навколо Дніпра. І взагалі, можливо, ми от ходимо нашими вулицями або передмістями, або взагалі за містом, і чогось не помічаємо. А от сьогодні у нас в студії людина, яка все це бачить своїм пильним біологічним оком. І дуже цікаві речі, я так думаю, нам сьогодні розповість. З радістю представляю кандидат біологічних наук, доцент Дніпровського національного університету Вадим Манюк. Радий бачити, пане Вадиме. Доброго вечора. Пане Вадиме, а от продовжіть, будь ласка, фразу. Українська природа – це? Це основний маркер, який визначає, що таке, власне, Україна. Ух ти. Тому що з усіх цінностей, які визначають, скажімо, нашу приналежність внутрішню до України, це що? Це мова, безумовно, так? Да. Це коріння наше, це наш нарід, народ, і це земля. Але земля – це саме природа, тому що всю штучну екосистему, все штучне, ми можемо створити таке саме, як в Америці, або як в Африці, або як де завгодно, воно може бути глобалістичне. А тільки наша первісна природа, вона відрізняє нас від усього світу. Да. Тому для самоідентифікації це дуже важливо, це принципово. Ух ти, як ви сказали, я не чекав. Я думав, я сказав, ну це щось неймовірне, це отаке, різнобарвне. Класно ви сказали, пане Вадиме. Да, це ідентичність. Я от сказав, я ж в селі виріс, і я одразу згадую, що от я себе без української природи не відчуваю. А от давайте про що ми поговоримо? От з чого почнемо? З проблем чи з чогось приємного? Ну, як? Завжди хочеться з приємного. З приємного, так. Я думав про приємне. Я про приємне лише єдине, от, що знайшов про вас запитати. Я читав, готувався до розмови. І я бачу, що коли ЗМІ вас цитують, то це постійно, ну, дуже часто в контексті: от ви знайшли якусь рідкісну рослину, якісь там реліктові клени, да, нещодавно, якусь там козявку, яка там рідка, і бачили її 100 років тому. От це для вас це приємне? Чи можливо, ще щось є? Це приємно, безумовно, тому що коли ми знаходимо рідкісні види, які, можливо, ми раніше думали, що вони вимерли в нашому регіоні, або взагалі вимерли в Україні, раптом ми знаходимо їх в дикій природі, поряд з нами, от в нашій області, в нашому регіоні, то це говорить про те, якщо є один якийсь там жучок, чи там якийсь там метелик, чи якась рослинка, вона не могла вижити там от відірвано від контексту цілої екосистеми. Це говорить про те, що збереглася екосистема з тисячами таких же ж видів, які співіснують як дещо таке цілісне, більше, ніж просто організми. Так. А якщо ці системи збереглися, значить, у нас не все втрачено, не все так погано, і у нас є про що говорити. Розумієте, я все життя намагаюся боротися з тим величезним таким хибним стереотипом радянської доби, що в нашому регіоні нічого немає цікавого з точки зору охорони. Це місто чавуна, там металу і чогось іще, індустріалізація, сільське господарство високорозвинене, гірська промисловість, гірничодобувна. А природи в Дніпропетровській області на Січеславщині немає. Десь там шукайте, в Карпатах, десь там в Полісі. А це зовсім не так. У нас наша дика природа, яка є в нашому регіоні, вона нічим не поступається будь-якому іншому і може конкурувати навіть там з тими ж самими Карпатами, чи у всякому разі з Поліссям, чи Побужжям і так далі. І от ці знахідки, вони, звісно, радісні, тому що іноді буває навіть так, колись знайшов нещодавно буклетик, який ми годували ще років 15 тому, чи навіть більше, ще коли я працював у Дніпровському людському заповіднику давненько. І в тому буклеті така от дивна для мене тепер цитата: у нас не збереглося ковилового степу, уже тепер ніде не знайдеш, у нас не знайдеш пралісу чи старого лісу. Так. А ми тепер все це знайшли, просто, можливо, подивилися іншими очима. Вони були, звісно, ну ми просто навіть не уявляли, що ми маємо поруч. У нас море цього степу ще є ковилового. Його навіть стало більше останніми роками. А де і його у нас є праліси. Коли я намагався довести цю думку київським чиновникам з Мінприроди, що у нас також є праліси, давайте ми долучимось до загальноукраїнського процесу заповідання саме пралісів на Дніпропетровщині,
то вони там ледве не покритули пальцем, у вас в степу звідки, ми тут у себе в полісі не можемо знайти, а ви нам розказуєте, але це справді так, і ми якраз, до речі, будемо це доводити повноцінно. От восени-вересні буде конференція міжнародна, Швейцарський інститут лісу проводить у Львові, що дуже приємно. І тема якраз праліси, і я буду там представляти наші праліси січеславські. А це оті клени, гайок, да, що ви знайшли, реліктовий, це праліси вважаються? Це кленовий гайок, це один з десятків пралісів, які є в нашій області. Зазвичай вони дубові ліси, це з дубом. От по дубу ми, власне, і бачимо, що вони старі ліси природні. А цей кленовий, він просто чим був цікавий, чому я про нього окремо написав, тому що тут дійсно дуже багато старих кленів. Клені не доживають зазвичай до такого віку. Все ж таки дуб довгожитель, а клен, він таке дерево більш таке нестійке до всього. А тут от дійсно рідкісність, тому що дубів у нас все ж таки є і на Верхньодніпровщині, і на Самарі дуже багато, і на порогах. А от кленових таких старих лісів мало, дійсно, набагато менше. А ви можете, якщо це не секрет, якісь місцини назвати, де от у нас природу можна побачити в тому вигляді, в якому власне вона була створена? Мабуть, власне, як вона була створена, ми не побачимо вже ніколи в рівнинній частині України. Це якщо брати так, з точки зору максималістського такого бачення цієї проблеми. Так само ще на переламі 90-х, 2000-х років у нас була експедиція спільна з киянами, з київськими екологами, де ми шукали області дикої природи в Україні. Що це був за проєкт? Це був проєкт аналогічний американським. Тобто в Америці є окремо національні парки, є якісь пам'ятки природи, а є області дикої природи. Зовсім інше законодавство там діє щодо цих областей. Це величезні за площею території, де дійсно природа абсолютно або майже абсолютно не займана. До речі, в цих областях дикої природи людина може перебувати, заборонень ніяких немає, як, наприклад, там заповіднику, але вона може там робити що завгодно, але так, щоб ніяк не вплинути на природу. Тобто фактично нічого. Просто ходити, дивитися і не більше того. От, дуже так хитро. Начебто вам все дозволено морально легше прийняти, а в той же час порушувати нічого також не можна. Але ті критерії для України, вони виявились нереальними. Наприклад, в області дикої природи не повинно бути сторонніх звуків ніяких. Вночі не повинно бути стороннього світла. Тобто от ви йдете по якомусь степу і не повинно бути ліхтарів там найближчого села, чи не чути гавкіт собак, чи стукіт там колес поїзда. Це нереально. Ми об'їхали, ми були на той час Крим обстежували Полісся, обстежували от наш регіон, Самарський бір, зокрема, на цей предмет досліджував. Звісно, що тим критеріям не... Але це не означає, що в нас немає дикої природи взагалі. Просто можна по-різному на це дивитися. Дика природа – це може бути і стовбур якогось старого дуба, вкритий там мохом, а в цьому мохові там повзають якісь реліктові комашки. І це також буде маленький, але острівець дикої природи там в сучасному цивілізованому світі. Так от, якщо підійти так ширше до цього, що таке дика природа, не той вузький американський підхід, то у нас таких ділянок досталь. Хоча можна, давайте я назву найцікавіше, наймасштабніше для регіону, те, що най-най. Це, безумовно, Самарський ліс і взагалі Присамар'я. Присамар'я – це, безумовно, об'єкт номер один в нашому регіоні. Ми здавна вже виношуємо таку мрію і ідею, що це має бути міжнародний біосферний заповідник, тобто об'єкт вищого рівня, який може бути заповідний у світі взагалі. До речі, цю думку ми вже намагалися просувати десь в 2012-2013 році. Навіть був візит до голови комісії з біосферних заповідників, який є представником ЮНЕСКО в Україні. І були такі певні консультації, але з того моменту без влади тут нічого не можна зробити. На той момент влада підтримала цю ідею, а всі наступні, от з 13-го року починаючи, як це не дивно і не прикро, але ніхто не підтримав цю ідею. Та ладно. Серйозно? Абсолютно. Тобто цей проект повністю згорнули по біосферному заповіднику. Присамар'я. Присамар'я, воно цікаво тим, що там збереглися і праліси, і озера такі, які, от ви кажете, так, як виглядала природа колись. От там дійсно є такі озера, є такі ліси, які виглядають точнісінько так, як їх могли бачити не тільки в часи, там, скажімо, Козаччини, але й в часи Київської Русі, як мінімум. Тобто наші пращури бачили приблизно такий же ландшафт, який він зараз є на Самарі. Це Новомосковський ліс, так? Це між Новомосковським і Павлоградом, оцей весь масив лісу. Звісно, не весь.
Але там є такі острівці всередині, які, на щастя, збереглися. Ну, а з інших – це Дніпрові пороги, все, що обабіч Дніпра, лівий, правий берег, Байраки, степи, балки. Це Верхньодніпровщина, дуже, дуже цікавий регіон. Також там є і старі Байраки, і степи дуже цікаві, і річки, і багато чого. Ну, і можна ще, звісно, додати цікаві перлинки Криворіжжя. От Криворіжжя, звісно, там постраждало дуже від всіх цих техногенних процесів. Але оці оази, вони з самого початку були особливі. Тобто, не даремно ж там і руду, скажімо, тепер добувають, тому що там зовсім інша ситуація ландшафтна, там інша природа, інша геологічна будова. І оці от виходи скель різних порід абсолютно, вони дають різноманітні умов для рослин і тварин. Тому там дійсно біорізноманіття флори і фауни, воно багатше, ніж в поряд, там, скажімо, в сусідніх районах. Знаєте, я як журналіст багато їздив по цих ГОКах, кар'єрах, звісно, все бачив, а потім друзі кажуть, чекай, поїхали, от ми знаємо, куди поїхали, я навіть не знаю, куди вони мене вивезли. І дійсно, така природа, я не чекав, що на Криворіжжі це ж у нас таке все, от руда, воно там все в пилюці в цій, воно все червоне, воно щось там, там класно реально. Так, так, безумовно. Не даремно зараз от Україна в рамках там, скажімо, виконання домовленості по асоціації з ЄС, там Україна має виконати вимоги щодо директив двох по екологічному законодавству. Одна директива по птахах, а друга по охороні птахів, а друга по охороні оселищ. Ну, оселище, ну, фактично, це такі от є екосистеми, в яких весь комплекс цікавий, не один якийсь конкретний вид. І от саме криворожани зараз найбільш інтенсивно з усього нашого регіону включилися в цей процес. Вони зараз готують там хороший перелік на входження до смарагдової мережі Європи. Тобто там ціла низка об'єктів, тобто, які, це біологи які мають увійти. Да, так, це криворізькі біологи. Наука. Вони працюють як аматори, скажімо, на таких волонтерських засадах. Це професіонали, але як волонтери, правильніше, не як аматори, як волонтери. Ну, я так розумію, місцеве самоврядування до цих процесів не особливо абсолютно, якось абсолютно, долучається. Ні. Це ініціатива, яка підтримується Мінприроди, от, а там ж тамтешні спеціалісти, от вони просто просувають, розуміючи цінність саме тих криворізьких перлинок. Хоча, хоча в інших куточках області теж треба знаходити такі ділянки, ну, можливо, вони були трошечки спритнішими, самі екологи криворізькі. Ну, і все ж таки об'єктивно, там природа надзвичайно багата. А це щось дає цей статус? От вони там зроблять цей проєкт, увійдуть до смарагдового цього? Безумовно. Ну, знаєте, смарагдова мережа – це могла бути взагалі окрема тема. Об'єкти, які потрапляють в смарагдову мережу Європи, ну, скажімо, сама мережа оця, це така мережа заповідних територій за межами Євросоюзу. В країнах, які знаходяться в Європі, але за межами Євросоюзу. Але ті країни, які, от, скажімо, прагнуть рано чи пізно увійти до складу Європейського Союзу, вони, скажімо, цю смарагдову мережу готують як перший крок. Якщо смарагдова мережа є, то при входженні в Євросоюз вона стає основою для іншої мережі, яка називається Натура 2000, це вже в Євросоюзі. Тобто автоматично, без ніяких додаткових там переузгоджень, смарагдова мережа стає потім Натурою 2000. А Натура 2000, в чому величезний плюс, порівняно з звичайними заповідниками, нашими заказниками, вони охороняються європейським законодавством, тобто Європарламент контролює, що відбувається на цих територіях. І там ніякі місцеві оці от уже там якісь там порушення чи домовленості, ну, не працюють. Тут у мене, знаєте, звісно, приємно, якщо вийдуть на наші якісь території. А ще жодна у нас не війшла в цю смарагдову мережу, да? Ну, я маю в області. Увійшли. Вже є перший перелік. На жаль, він був зроблений халтурно, от відверто скажемо, не в образу моїм колегам, але от колегам з Києва. Бо вони відповідали за цей блок, коли вперше, от перша черга готувалася. І підійшли формально, ніхто обстежень на місці фактично не проводив, взяли по якихось там паперових літературних даних. Ну, туди Каховське водосховище, наприклад, включили, а Самарський Бір не включили. От, розумієте? Тому тепер вони кинулися, була критика після цього, звісно, обурення. Тим більше, що Каховське водосховище, це ж штучне явище. І от тепер взагалі кинулися все виправляти, і тепер готується другий, третій черга, і там, я думаю, все буде вже набагато краще. Я єдине, от ви згадали, що там юрисдикція, умовно кажучи, Євросоюзу. Приїздять туди якісь туристи смажити шашлик, от, підходить до них пан Баню,
Конів каже: а це ж смарагдова мережа, це заповідна територія, тут не можна чхати, ми хотіли. От, ну, ви... що стосується... І для поліції, мабуть, це навіть, ну і вони теж, вони під юрисдикцію Євросоюзу не підходять. Якби наші, це була Натура 2000, от це вже коли ми увійшли до складу Євросоюзу, то там була зовсім інша б розмова, там все це було б чітко. Якщо це смарагдова мережа, поки що, от зараз ми вже маємо деякі об'єкти, що це смарагдова мережа. Звісно, шашличники це дуже мілко, і це зовсім не ті порушення, які контролюються, скажімо, там євроспільнотою. Але якщо мова стає про видобуток корисних копалин на цій території, розорювання земель, там переведення в ріллю, у нас або там вирубку лісу, то тут однозначно це спрацьовує. Жоден з чиновників, коли побачить, що це смарагдова мережа, він не піде на таке порушення. А, отак. Так, тобто все ж таки тут працює. Це більш однозначно. Ну, давайте поговоримо, що ми робимо з природою. Зокрема, ви ж розумієте, що я не можу вам, тим більше ви самі часто це питання піднімали, от те, що називається озелененням у Дніпрі. От нещодавно була ця історія з вулицею Короленка, позавчора, да, сесія прийняла мораторій на вирубку дерев, хоча дивний мораторій, вони там не можна вирубати здорові дерева, а тільки ті хворі обрізати. А це ж, власне, вони самі, чиновники, визначають, яке дерево здорове, яке нездорове. От мені здається, ми вже розмовляли з вами якось на цю тему, що не спішать вони звертатись до біологів, щоб вони якось із власних параметрів виходять, а про ті параметри ми і не знаємо, мені здається. От ви щось знаєте про це? Щось знаю. Так. З того часу, як ми зустрічалися, сплило вже чимало води в Дніпрі. По-перше, ми маємо такий паралельний процес, як відбувається і не тільки в нашому місті, це характерно для всіх великих міст України і багатьох провінційних містечок. Тобто, будемо прямо і відверто говорити, в великих містах, навіть якщо відносно невелику кількість, там, ну, 3-5% дерев на рік вирубати і переводити це в кубометри деревини, то це дуже непогані об'єми. Навіть у лісі, якщо так, це щоб вирубати в лісі такий об'єм, то це треба там гектар одразу рубати, це дуже помітно. А тут там дерево, там вуличку трошки прорідили, і можна вже непогано заробити копійку. І їздити далеко не треба. Так, тут все так, вся рукою. Інфраструктура на місці, переробка. Ну, зараз же ж не секрет, з цього роблять пелети, з цього роблять меблі там і так причому далі. Причому всі знають, хто робить. Коли там кажуть, що це не йде на дрова, то це абсолютно правда. Для чого на дрова, якщо є більш цікаві речі, які можна робити з деревини, навіть з таких от гілочок можна робити цікаві речі. Тому і тут очевидна мотивація, і шукають різні там пояснення, що там дерева хворі, чи їх треба омолодити. Насправді це просто, кажуть, спроба виправдати звичайну банальну заготівлю деревини. Другий процес – це об'єктивно, ну, дехто в місті, як я хочу вірити, намагається зробити місто краще, омолодити, там насадження десь щось пересадити в рамках благоустрою, але теж не виходить. Не виходить, ну, виходить як завжди в нас. Зрубати-зрубали, посадити-посадили не те, воно не виросло, воно не прижилося. Провели реконструкцію парку, і виявилося, що це не реконструкція, а знищення остаточне цього парку, він з цього моменту ще гірше став. От, і насправді є третій процес, це от величезна кількість насправді людей, які не байдужі до цього, які приблизно собі або навіть достатньо чітко уявляють, що треба робити в місті, щоб було краще. І ці люди, от мені здається, все більше і більше якось організовуються. Так, це помітно. І от ми бачимо, що починають впливати на процеси. Причому в той момент, коли та сторона, ну будемо так говорити, офіційна влада, ну, має зовсім інші цілі, але вже зараз говорить, ну, тобто, словами самої громадськості. Ми вже, це ми захистили, це прекрасно. Це, власне, те, чого ми і прагнули. Головний результат. Результат вже є. І ми зустрічалися от нещодавно декілька разів в міській раді, мене запросили консультанта з приводу, що все ж таки розробити нормальні, прозорі правила. Правила, які врахують повністю наявне законодавство, в жодному разі його там не перевищити щодо зелених насаджень в містах. Так. І в той же час конкретизувати їх і максимально адаптувати до умов нашого міста. Ну, по-перше, це степова зона. Тут все не так просто, скажімо, в Києві дерево багато легше виростити, ніж у нас. От, хоча, можливо, у нас легше, ніж в Херсоні, можливо, так.
це треба враховувати. Треба враховувати також, що ми можемо там, скажімо, висадити якісь там дуже дорогі саджанці, але в масштабах міста це не підйомні суми. Треба шукати якісь такі з цієї точки зору більш доступні. Доступний матеріал для посадок. І він є насправді. От, власне, ми зараз працюємо над цими правилами. Одразу скажу, що група науковців, куди я входжу також в цю групу, і ми достатньо інтенсивно зараз працюємо над тим, щоб на вересень цей проєкт надати в міську раду, а міська рада далі його вже обіцяє адаптувати максимально з юридичної точки зору правової. І все ж таки подавати на сесію на затвердження на найближче. А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що... Ну, знаєте, я кажу, щоб нічого не злазити, але зараз ну, це неймовірно. Мені здається, що цей процес іде, і він йде, ну, я сподіваюся, що це буде якийсь позитивний результат найближчим часом. Я от ви сказали, що не всі дерева у нас приживаються, взагалі це складний процес. Я, звісно, ні на що не претендую, я просто, знову ж таки, своє дачний досвід пригадую і досвід з дитинства. Там вишеньки, сливки, вони ж виростають, де попало, такі маленькі саджанці. Його лопатою раз переніс кудись, і воно там прижилося спокійно. Так, а невже так складно у нас в місті? Взагалі, що у нас в місті варто саджати? Щоб це не... От там якісь канадські клени, щось там, якісь американські дуби чи берези, ну я вже не пам'ятаю. От, а у нас же ж є прекрасні наші липи. От, взяв, посадив, ну і що там, яка проблема? Не знаю, бузина якась, що? Аби не тополя ті, які пух пускають. Так, зрозуміле питання. Насправді, калина. Це, розумієте, як вам сказати, озеленення в місті – це такий процес абсолютно творчий, і насправді він нічим не має бути обмежений. У всьому світі так. Тобто ми можемо експериментувати тут з чим завгодно і як завгодно, але пам'ятати про декілька речей. Що, по-перше, деякі дерева, екзоти, вони можуть вийти з-під контролю нашого і перетворитися в інвазійні бур'яни. Ну, дерева-бур'яни теж можуть бути. І тоді ми будемо не знати, що з цим робити. Ну, наприклад, так сталося свого часу з кленом американським. Його називають клинок по-народному. От, він листям більше нагадує ясена, не клен, так, да, щоб було зрозуміло. Цей клинок, він росте, розсівається дуже швидко, і якщо не контролювати територію, він проростає крізь асфальт, крізь будинки, він дає парості, він не дуже приглядний зовнішньо дійсно. Ну, там можна з нього створити якусь дуже декоративну форму. До речі, він, якщо при догляді певному, дуже ефектно може виглядати. Але якщо його запустити, отак, це будуть такі хащі просто, і він витісняє всіх аборигенів, що важливо. І таких дерев там декілька. От у нас приблизно те ж саме, можна сказати, про акацію. Те, що називають акацією, насправді вона називається робіння. Робіння псевдоакацієва, її така повна назва. Ну, ми її називаємо біла акація. Це американське дерево. Взагалі у нас найчастіше приживаються американці от, з Північної Америки, і у них немає тут конкурентів, клімат схожий. І вони себе тут прекрасно почувають. Акація, до речі, вона не так себе поводить трішечки, як клен американський. Якщо її отак посадили саджанцем хорошим і на одному місці, вона може вирости, прожити життя і нікого не чіпавши, померти з часом від старості, її треба прибрати сухе там дерево, і все буде добре. Але якщо акацію підрізати, обрізати або там спиляти на пень і дати залишити парость, вона навіть якщо не залишати парость, просто зрізати дерево, вона дає величезну масу кореневої парості в боки. І так само, якщо не контролювати цей процес, вона заполоняє все, вона розриває там асфальт, вона витісняє аборигенні види. Це також небезпечно в лісопаркових зонах, на околицях міста. От росте собі акація, ну вже посадили в 50-ті роки озеленення, точніше не озеленення, а тоді, коли залісняли величезні площі, насадили дуже багато акацій. Ну росте вона та собі росте. Потім приходять лісники і кажуть, треба провести санітарну рубку, тут оці от напівсухі, напівстарі, от прорубали, прорідили щось. І після того вона розбігається скрізь і в сосновий ліс, і в дубовий. Вона там робить величезну шкоду. Тому от, так от, щоб цього не сталося, експериментувати треба обережно. Все ж таки, я думаю, що треба використовувати для озеленення, і ми про це будемо писати в правилах в цьому документі. Я ще не знаю точно, яким буде називатись правила, там, чи, можливо, умови догляду за деревами в місті. В цьому документу ми пропишемо, що інвазійні види взагалі заборонити для використання в озеленення, ті, що вже відомо, що ведуть себе агресивно. А екзоти використовувати дуже обмежено, ну, на якихось таких експозиційних ділянках, особливо красивих місцях, в парках, десь на таких публічних місцях, в публічному просторі. А там, де це масивні посадки, треба цього уникати. І тільки адаптовані до нашого клімату дерева. Це в рази здешевить процес, це дасть можливість деревам краще приживатися, тому що є от у нас там у деяких
і карменичі, в тому числі, ідеї закупити матеріал десь за кордоном, в Німеччині, десь іще в Голландії. Це все чудово, але цей матеріал, швидше всього, у нас не дасть бажаного результату, тому що він не акліматизований до наших умов. Голландія і Дніпро – це принципово різний клімат, різні ґрунтові умови, і це просто викинуті гроші на вітер. А у нас є власні розсадники, тому якісь, справа, де можна брати? Тому то справа, що зараз вже не оті скрутні 90-ті, коли все радянське закінчилось, нового ще нічого не було. А зараз є приватні підприємства, які достатньо, ну, я скажу так, деякі з них, вони на рівні з європейськими зараз працюють. Просто про це мало якось відомо. І, до речі, якщо правильно підійти до озеленення міста, то цей бізнес, звісно, виграє. Тому що з'являться дуже хороші замовлення для них. От, якщо в правилах, знову ж таки, буде такий момент. Зовсім не тому, що ми там хочемо допомогти якомусь бізнесу, абсолютно ні. А в правилах ми хочемо підкреслити, що саджанці мають бути стандартизованими певною мірою. Тобто, якщо вони там тонше певного діаметру в свій вік, наприклад, то це майже гарантовано, що вони будуть або зламаються, або не приживуться як слід. Тобто, і ще там купа-купа умов, яким має бути саджанець, щоб він гарантовано прижився. А такі саджанці можна виростити тільки в хорошому професійному розсаднику, тобто будь-де. Лісники зараз теж намагаються підтягтись, у лісових господарствах теж є свої питомники такі, от ще з тої доби вони лишилися, але зараз вони стараються підтягтися, але лісники нам дуже потрібні для того, щоб висаджувати ці масивні такі площинні ділянки дерев, наприклад, на периферії, десь в лісопаркових зонах, ну, тобто, от для цього. А все ж таки для парків, для вулиць треба використовувати, ну, оцей матеріал з професійних розсадників, все ж таки. А це правда, що хотіли спиляти дуб Глоби, в парку Глоби? А на Манулівському проспекті спиляли дуб такий, ну, це історичний? Це трагічна сторінка взагалі, для мене особливо трагічна, тому що я багато років збирав такий неофіційний реєстр, ну, неофіційний, бо офіційно його не прийняли жодного разу, хоча ми подавали декілька разів свій перелік в міськраду, але, мабуть, не дуже наполегливо, я так не знаю чому, але його не затверджували жодного разу. І от, готувавши цей перелік, ми туди внесли там десятка-два найцінніших дерев нашого міста. От туди потрапив Манулівський дуб, який знищили. Туди потрапила тополя на вулиці Дарвіна, символічно вулиця Дарвіна. Да. І там росла найбільша і найстаріша тополя в нашому місті. І от, ви кажете, росла. Росла. Тобто все цікаве, що було, майже все, що було в місті цікаве, воно все тепер уже в минулому. Але це минуле відбулося от за період з 2008 по 2015 рік. От в цей період наше місто умудрилося знищити всю свою спадщину по деревах. Найцінніше все, що було, по старих деревах. Ну, відомо, що в всьому світі оці от старі дерева – це такий бренд певний для кожного населеного пункту взагалі. От, це така гордість, це приваблює і туристів, і це, ну, це ще отой момент, який прив'язує нас до свого краю. Там дуб Робін Гуда, його знають у всьому світі. От. У нас оцей дуб на Манулівському проспекті, його вік був більше 250 років. В нашому місті, де взагалі-то старих дерев не дуже, та й місто ж молоде. Власне, коли розвивалося місто, то всі дикі ліси, вони були природньо вироблені, природньо, тому що тут все розвивалося і це все було знищено. А залишитись могли тільки вже посаджені дерева. Тобто, якщо у нас місто молоде, нам, ну, старіше 250-300 років дерева в принципі не могло бути в нашому місті. Так от цей дуб Манулівський, він, напевне, був найстарішим деревом нашого міста. Його там така була ситуація, яка не укладається в голові. Місцеві активісти, які там живуть поряд, вони навіть, коли побачили, що там спочатку Зеленбут обрізав гілки на ньому чомусь. Так. І вони, ви тоді, побачивши це, повісили там табличку, що це унікальне дерево, все розписали, і це пам'ятка природи. Ну, така аматорська, але все це видно, все чітко. Ну, але це не завадило, вночі хтось його підпалив, але підпалили умисно, тобто там було таке внизу, як дупло невеличке, туди напхали горючої такої, як вєташі, і підпалили. Але він не згорів до кінця. Його загасили пожежники, вночі викликали пожежників, вони загасили, але на ранок приїхала вишка, його спиляли повністю. Мені подзвонили, коли він вже лежав. Я примчався на місце, але вже було пізно, вишки вже не було, дерево лежало повністю ж уже спиляне. От, і коли спитали, чому пиляли, то, як сказали на той час у департаменті благоустрою, ну, попередники, це ж було ще там 2000, здається,
13 чи 14 рік, то речі теж от десь приблизно в цей час. І вони сказали, що так він же вже згорів. Кажу, так вибачте, воно ж лежало ще ціле там. Кажу, ви приїдьте, подивіться. А його відновити воно горіло, але ж воно живе. Воно, якщо б ви його залишили, воно прекрасно. Дуби горять в природі не один раз, блискавки в них влучають. Вони після цього прекрасно відходять і можуть ще жити 300 і 500 років після того, як горіли. Тобто, от. Ми думали, що можливо це пов'язане з будівництвом, там поряд якісь котлова, ну якось може збувати. Ні, нічого, от по цей день там нічого не змінилось, просто спиляли дуба. Просто от що в голові у тих людей, абсолютно незрозуміло. Другий приклад, це хороший приклад, щоб не все так у нас було трагічно. Дуб Лазаря Глоби. Він трошки молодший, очевидно, хоча по діаметру приблизно такий самий, і у нього величезна крона. Він росте в відомому місті для всіх дніпрян, біля могили Лазаря Глоби. Його так само хотіли спиляти. Так це взагалі парк. От як там? Було це в той час, коли там будували оці от алеї, пам'ятаєте, героїв там з зірками, де там і Кучма висів колись, і хтось іще. От. І коли там же були величезні плани на розбудову парку вниз, і під цю там будочку. Я так розумію, що ті от хлопці, що пиляли, ну намагалися вже пиляти, там вже вишка біля дуба стояла. От, вони їм байдуже, дуб, не дуб, їм сказали, оцей квартал там весь пиляти, оцей сектор, та й все. Вони підійшли до дуба, почали, мабуть, хотіли з нього почати. Ну тоді прибігли місцеві активісти, спасибі їм, їх там було багато, і вони були дуже наполегливі, і вони врятували, пояснили, що до чого. Зломали, що ж ви одразу не сказали? Ну, цінний такий цінний, хай росте, нам то що. От, ну так от. А ще б трішечки, і могло бути так само і з тим дубом. Неймовірні речі якісь відбуваються. Ну, а дуб Дарвіна, а дуб Дарвіна ж також спиляли в 15-му році, і це неймовірне дерево, 8 метрів в обхваті було. Ну, так от, 8 метрів, величезне дерево. Ну, там була мотивація, нібито воно, там поряд приватна будівля, і нібито воно, а може і не нібито, може і руйнувало фундамент. Сьогодні така історія може повторитись? У нас, ну от, ще залишилось, що пиляти? Так, у нас може це повторитися запросто. Оцей реєстр оцих дерев, я думаю, що нам, ну, ми будемо намагатися от в ту сесію, куди правила, туди спробуємо реєстр цих дерев. Хоча це б, на осінь, да? Хоча б, щоб списком його затвердили. От, ну, будемо, а взагалі, то, скажіть, будь ласка, от ви зараз працюєте над цим проєктом, ну це чудово, я вважаю. А от до того, ну от протягом вашого досвіду, можливо, не лише вашого особистого, от колег ваших біологів, от міська влада, не знаю, обласна влада звертались до біологів, от ми хочемо озеленення провести за чіткими параметрами, щоб наука нам рекомендувала, консультувала. Чи було взагалі таке щось? Ну, можливо, не лише озеленення, якісь просто такі натуралістичні проєкти. Ну, ви знаєте, я пам'ятаю, як до мене приватні особи звертаються іноді, коли зеленяють свої ділянки, так, і просять консультації різноманітні. А що стосується влади, до мене особисто не зверталися, але до наших колег, от коли Зелений Гай реконструювали, то зверталися до біологів Національного університету, але там вийшло цікаво. Біологи зробили одне, рекомендували одне, а зробили зовсім інше. На жаль, от так. Навіщо зверталися? Так. Ну, мабуть, потрібні були підписи їхні там десь. А якісь бюджети не виділяються окремо? От є у нас програма, ну, я не знаю, яка програма, але от з вашої сфери, з біологічної, я в бюджети, чесно кажу, ніколи не втручався. Що стосується от бюджетів міських? Розумієте, моє ж все воно там, за межами міста, найцікавіше. От є спеціаліст, пан Манюк, ви брали участь у якихось проєктах, програмах там, комунальних, ні, міських, жодного обласних? Ні, жодного разу. І якщо це було якесь фінансування, то от я ж кажу, от було фінансування на інвентаризацію насаджень от в цьому Зеленому Гаї. От, як його вже там провели, що там було далі, то вже інше питання. Власне, фінансування там було на інвентаризацію, проведення інвентаризації. Тобто це теж прекрасно, але... Ну і знову ж таки, от увіть, за весь цей період інвентаризували там буквально два якихось точечних об'єкти. Хоча цю інвентаризацію давно законодавство цього вимагає. От це треба було зробити, і це треба робити регулярно і щорічно виділяти якісь кошти. І, в принципі, бюджет, я думаю, це дозволяється на якісь там баснословні суми. Тобто цю інвентаризацію можна було б провести уже багато разів. Ну її не проводять. Логічно, якщо буде інвентаризація, буде набагато важче пиляти оці всі невраховані. Ну да. От, тому... А ще і більш того, ще виділяти додаткові кошти на утримання якихось там зелених насаджень, які краще спиляти. Так що я можу резюмувати, що от
У мене, в усякому разі, немає інформації, щоб хоч в агроуніверситеті, або в національному, або в якійсь от аналогічній такій установі науковій, хоч би раз було якесь таке фінансування, ну, програмне. Тобто, там розробіть там, нам якісь там рекомендації по підбору там, насаджень чи щось іще, таких консультацій. Або знести чи не знести, банально, там от проконсультуйте. Такого не було. Колись вже давно звертались в парку Шевченка, теж анекдот. Звернулися, от це коли пам'ятник Шевченку реставрували. І тоді там теж чіпали і зелені насадження. От мене запросили в склад комісії офіційної разом з представником Зеленбуду, Держекоінспекції, от щоб ми обстежили дерева, які дійсно хворі, які дійсно там афарійні. Вони там були однозначно напівсухі, які варто прибрати, які варто залишити. Ми кожне дерево там з геодезистом чітко там намітили, нанесли на всі мапи, список зробили. Ретельно, от ми там сперечалися за кожне дерево, все як слід, і такий навіть підйом. Думаю, це якщо і далі так будемо працювати, так це нарешті. Але як душа біолога зраділа. Я приходжу туди через два місяці, після того, як все це завершилося, те, що ми намічали, все стоїть, а порубали зовсім інше. Вибачте, що я сміюся, але... Так я теж сміявся. Тут... Сміявся і плакав. От. Так, що... Слухайте, згадали університет, а я ж згадав, що у нас є ще одна пам'ятника, ботанічний сад в університеті. Я от з часів студентства для себе його відкрив, ми там портвейн пили. А потім час від часу вже з дітьми я туди навідувався. Ну дуже класно вже відкриваєш, як, коли як доросла людина, от, там є чим, ну супер. От, але закидають, що там от він не працює, хоча там дещо змінилося останнім часом, що він не працює на вихідних, а можна було б гроші заробляти, можна було б екскурсія, можна було б те, або можна було б все. Ну, в принципі, правильні речі з одного боку, але з іншого боку, у нас якось це алгоритми не, дещо не такі вибудовуються. От що там на сьогодні відбувається? Ну, там, безумовно, є позитивні зміни, і вони порівняно з тим, як було нещодавно, це революційні зміни, але їм дуже далеко. Я думаю, що все у них би вийшло, ботсаду, у нинішньої команди навіть. Але тут є з одного боку позиція міської влади, так, і з іншого позиція керівництва університету. Їм треба от на цьому рівні треба шукати якийсь вихід, якесь рішення. Тобто для того, щоб ботсад був відкритий містянам, от там треба їм якось співпрацювати. Розумієте, там університет на сьогодні, ДНУ, це така дуже консервативна насправді структура. І будь-які там ідеї, наприклад, там найняти більше персоналу, щоб там на вихідні відкривати ботсад, це надзвичайно складно робиться. Ну, вченим самим коштів не вистачає, а тут ще. І я думаю, що якби знайти порозуміння з містом на рівні там якогось спільного фінансування. От якби місто виступило інвестором, так, якби було класно. Так, інвестором, чому б і ні. І тоді би от в цьому форматі можна було б знайти. Ботсад лише двічі за от останній рік провів акції, коли вони робили дні відкритих дверей. Там черги стояли. Я сам був вражений. Я був вражений. Ці черги були безкінечні просто. Неймовірно, люди зголодніли за цим шоу. Просто побачити дерева, послухати там розповіді. Там оранжереї. От, оранжереї ще більше інтерес викликала. Там навіть бійки в буквальному сенсі. Люди билися, щоб потрапити. Тут вже нас не впускають, бо вже переповнена оранжерея, а ті на вході, ну як завжди у нас. От, розумієте, як хочеться побачити оранжерею. І все ж, хіба це складно місту зробити? Збудуйте ще одну поряд чи в іншому місті. Ну це ж не проблема для бюджету такого велетня зробити оранжерею. У нас немає природничого музею навіть в нормальному місті. У нас немає хорошої такої демонстраційної оранжереї. На жаль, та оранжерея, що в ботсаду, вона потребує такої докорінної реконструкції, насправді. Вона ж не розрахована була на те, що її будуть відвідувати потім тисячі відвідувачів. Хоча навіть вона вражає. От, розумієте? Тобто у нас з цим величезні проблеми в місті, що у нас таких от об'єктів немає. Миколаїв, здавалося б, Миколаїв, там бюджет наш їхній. От, але вони декілька років тому, фактично з нуля, відкрили чудовий краєзнавчий музей. Новий абсолютно. Так. Нова експозиція повністю. От рекомендую, до речі, всім відвідати. В тому числі, можливо, карманичам нашого міста, щоб побачити, що можна достатньо швидко. Вони там за один рік її зробили фактично цю експозицію з нуля. Це прекрасний музей. У нас так сталося, що зоомузей, він при університеті. Та ж сама історія, що в ботсаду, до речі ж. Так само, туди ж не потрапиш на вихідні, так само там обмежений робочий день. Там працює фактично сьогодні один, ну там півтори ставки, там у них чи щось таке. А могли б гроші заробляти? Могли б. Ще питання, от не можу не задати. Ми якраз, як алергік запитую, ми якраз вступаємо в сезон цвітіння амброзії.
Що скаже біолог? З амброзією взагалі можна боротись? Не те, щоб косити її там якимись косарками, а якимось чином вивести її, викорінити і забути? Амброзія. Чи ми приречені на це? Тема, вічна тема. От, ми не приречені. Я оптимістично на це дивлюся. Я думаю, що амброзія взагалі не проблема. Якщо так подивитись на це все, то це не проблема. Перше, треба максимально закрити всі порожні місця, от смітники різні, там чорної землі не має бути. Перша теза, от, яку треба всім закарбувати, особливо тим, хто впливає на благоустрій. Ну і в тому числі мешканцям подвір'ю і приватних будівель. У нас, знаєте, як ото такий менталітет городників і рільників. Що треба, коли доглянуто, то от гола земелька, там окучена. Трава. Якщо росте інша трава, ну інша, це може бути газон, це може бути от зараз дуже популярно в Європі, так звана стиль нова хвиля, коли вирощують високорослі трави, вони багато легше в догляді, і вони створюють більш щільний такий покрив, куди амброзія зовсім не проникає. В таких умовах амброзія, вона не виживає просто, це по-перше. По-друге, з амброзією можна боротися іншими шляхами, тобто, дійсно можна її, якщо на рані, кажуть, що не можна косити, бо вона дає більше квітів. Та якщо косити регулярно декілька разів поспіль, то вона просто перегніє, вона заміниться іншими злаками, які в кінці сезону вже постійно її витіснять. В будь-якому разі це не отакий кущ, а це отакий буде кущ. Тобто там, де критичні якісь такі величезні площі, де багато, ну їх не має бути цих величезних площ, як у нас. От там підлеп, там десь іще. Це все повинно бути закрите якимось. А, і третій варіант. В парках це, скажімо, можна залишати такі місця, де не згрібати листя восени. Там, де не ходять постійно люди, де немає якихось там атракціонів і так далі, там взагалі листя не згрібати. І за 2-3 роки, якщо там десь і була амброзія, ну там де світлі дерева, де вони пропускають світло, амброзія там є. Якщо там не чіпати оцей листопад, там поступово замінюється це все природною рослинністю трав'янистою. Наприклад, тюльпани дикі можуть виростати, там проліски, там щось іще. І ми з часом отримуємо парк з природним травостоєм. А можна ще підсіватись там. Нещодавно дивився фото з Польщі, от у них там якийсь парк, а внизу все синє від пролісок. І на перший взгляд так погляд вражає. Але я згадав наш парк от, Пісаржевського, так? Та частина, от, де був цвинтар старий, де могила Красносельського. В тому парку я згадав, така ж сама картина, тільки красивіше, мабуть, тому що у поляків там тільки проліска, а у нас там навесні все, вся червона книга. Їх там ніхто не садав, ну можливо, коли були могилки, щось попало. Але за оці от 30-40 років з того часу, як цвинтар вже не існувало, там відновилася дика флора. 30. Там надзвичайно красиво. Конвалії. Чим менше ми втручаємось, тим краще виходить. От мій колега Борис Олександрович Барановський, з яким ми часто на ці теми говоримо, він теж це наполягає на цьому, що не чіпайте в парках листопад, і ми отримаємо багато стійкішу екосистему. Там не то, що амброзії не буде, там вся червона книга з'явиться з часом. Розумієте? Тобто ми, до речі, вправила це ж хочемо це внести от, як рекомендацію. Якщо такі ділянки, де можна не вигрібати листя, то, звісно, його не вигрібати. Там, де можна накрити газоном, то обов'язково накрити газоном. Ніякої голої землі. Амброзія не росте в щільному травостої. І все. Пане Вадиме, я щиро вам вдячний. Я от коли пропонував, я ж прокручував там композицію якусь, да? Я думав, ну запропоную на початку поговорити, та, що почати, щось приємного чи одразу до проблем перейти. Я навіть не думав, що ми якісь приємні речі, от, тому що коли мова йде про нашу природу, про оці всі речі, ну якась така навалюється печалька, да? Тому що і того немає, і те знищено, і те і обрізано, і дуб, і все, і якось воно. От. А ви, знаєте, ви якийсь оптимізм народили. От, по-перше, не все знищено. От, по-друге, воно тримається, я так думаю, воно і нас ще переживе. А по-третє, виявляється, що щось таке та робимо. І наука наша не зовсім в загоні, да? Хоча могло б бути набагато краще. Могло би бути краще. В тому то і біда, що ну, добре, що вийшла в такому контексті розмова, але все ж таки в повсякденній роботі я так само стикаюсь, що знаєте, позитив він має бути так. А коли там розорали якийсь заказник, там мені, і всі ж дзвонять мені, ну часто мені це приходиться новина першим.
Там десь браконьєри знову щось там натворили. Там зрубали в Барячному лісі старі дерева. Ці праліси теж умудряються рубати зараз. Там під виглядом, що це в АТО, забрали землі там з якомусь заказнику і поорали, виноградник посадили там. Хоча, звісно, що це до учасників АТО ніякого відношення не мало. І це постійно, постійно. Воно дійсно, ви знаєте, ну, але природа, от раз-два виїхати десь в хороше місце, це надихає до подальшої боротьби. Тут, що важливо, що без боротьби цього всього б уже б не було. За кожним збереженим оцим деревом, за кожною збереженою якоюсь пам'яткою природи стоять люди, які без сумніву вони боролися за це. Без боротьби це нічого не існує зараз. Ну, знаєте, як кажуть там ботанік, в смислі не науковець, а ботанік, що він такий. А наші ботаніки серйозні люди, да? Там і дуб відстояли, ну, ви знаєте, бувають, і не єдиний приклад. Бувають різні. Мій і не один колега з університету з того ж самого каже: ти ж, у тебе така місія, ти і воює, а я можу тільки там рекомендації дати, так, погано чи добре, а воювати я не піду, воюй ти. І це в прямому тексту мені так заявляє, я там щось просив їх там навіть якусь заяву написати кудись там, якусь скаргу. Ні-ні, ти у нас берет, а ми науковці. Ох ти, Господи. Так що і таке буває. Підключайте, пане Вадиме. Тому що, знаєте, при всьому оптимізмі, а це оптимізм, у мене не було його до передачі, до нашої розмови, при всьому тому оптимізмі, що ви народили, я за це вам вдячний, тим не менш, я маю чітке уявлення, перед якою взагалі катастрофою ми можемо опинитись, якщо не будемо займатися тим, не будемо допомагати таким людям, як ви. Дякую вам за те, що ви робите. І, звісно, за те, що прийшли в передачу. Дякую. Дякую вам, шановні, що були з нами. Повторю фразу, яку сказав на початку. Бережіть природу, мати нашу. Побачимось. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу від Іван. Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу від Іван – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте від Івана.